Усім доброго дня! Ми раді вас вітати у дитячій академії першої допомоги при Товаристві Червоного Хреста України. Гойдак, юху! Гойдак, юху! Привіт, Юкі! Привіт, Кіріто! Ти якось дуже слабо гойдаєшся. Я тебе підштовхну. Не потрібно, мені страшно. Ай-яй-яй, в мене болить рука. Нам потрібна допомога. Юкі та Кіріто, що сталося? Юкі впала та травмувала руку. Травму? Фіксуємо. Тобі зручно, Юкі? Так, мені вже краще. Не так болить. Моя рука! Моя рука! Мені потрібна допомога! Що сталося? Я впав, та мені боляче рухати рукою. Заспокойся, нам потрібно поїхати до лікаря, щоб він оглянув твою руку. Добре. Ми її зараз зафіксуємо. А як ми будемо її фіксувати? Нам потрібно дві хустинки. Не ворушуй рукою. Добре. Тобі зручно? Так. Але вона все ще рухається. А другою хустинкою ми її прив'яжемо до тіла. І таким чином моя травмована рука не зможе рухатися. І тобі зручно буде доїхати до лікарні. Дякую. По дорозі до лікарні тобі потрібно щось холодне. Тримай. А навіщо? Щоб зняти біль. Ага, зрозумів. До побачення, хлопці та дівчата. До нових зустрічей. Та до нових порятунків.